Прямо зараз я навчу вас готувати картопляні кульки під вершковим соусом. Окей. Зараз, Зізю, бери 3-літрову кастрюлю, наливаємо 1,5 літра води, нехай прогрівається. Для приготування картопляних кульок вам знадобиться картопля, чеснок, твердий сир, житній хліб, волоські горіхи, яйце, вершки, кріп, петрушка, чорний мерлений перець, сіль. Отже, нам потрібна картопля, яка має високий вміст крохмалу. Какого цвіта? Білого! Точно! Ой, звини! Та мене не болить, можу ще раз вдарити. Ха! Правильно! Ми повинні отримати щільну масу. Тому ми будемо варити її в мундирі. Зараз картоплю потрібно помити. 7 штук або 1 кілограм. Нагадую, що 10 років тому цю картоплю привезли тільки на розсаду. То в селі казали, не їжте то на розсаду. Що не маєте, що їсти? А от картошка в мундирах, коли свариться, її очистити ще складніше, ніж отакою сирою. Зараз я вам покажу спосіб, як можна її очистити за лічені секунди. Окей, показуй. Нам потрібно взяти картоплину. Так. І зробити ось такий по кругу надрізик. Так. І з допомогою шумівки обережно занурюємо картоплю в воду. Картопля такого розміру буде готуватися 30 хвилин. А на 7-му місці фантастичні картопляні кульки з вершковим соусом. І ми готуємо їх просто зараз. Та спочатку відварили бульбу в мундирі. Ви знаєте, як очистити шкірку вареної картоплі за секунду? Ні? Тоді дивіться! В цьому нам допоможе лід. Ми робимо крижану баню, заливаємо воду. За допомогою шумівки ми картоплю з кип'ячої води перекладаємо в крижану баню. Ми беремо 1 картоплину. Мамо, записуйте. Бачите, натискаємо руками ось так. З обох сторін. І шкірка з легкістю знімається з різних боків. Браво! Браво! Беремо ту вкачку і робимо пюре. М'яцкаємо. М'яцкаємо бульбу. О! Додаємо до неї 1/2 чайної ложки солі та дрібку чорного меленого перцю. Ми робимо картопляне тісто для шариків. Отлично. Тепер виставляємо його, щоб воно остигло. Надійко, вмикаємо духовку на 200 градусів. Єсть. Ми приготуємо паніровку для картопляних кульок. Для цього нам знадобиться 100 грамів вчорашнього житнього хліба. Від хліба відрізаємо 3 шматка товщиною 1 сантиметр. Тепер потрібно зрізати скоринки з хліба. М'якіш відправляємо у подріднювач. Опа! Подивися, Надь! Стоп! Є. А ми переходимо до приготування начинки. Супер! Вони ще й з начинкою будуть? Звичайно! Нам знадобиться 3 зубчики чеснока. Їх слід почистити. Надю, 5 гілочок кропу, 5 гілочок петрушки. Зріж стебла і треба порізати. Порізати, окей. А ми зараз відправляємо сюди 150 грам горіхів. Вони вже підсмажені. Додаємо чесник та зелень. І тепер вмикаємо, щоб була середня крихта. І починаємо готувати вершковий соус для наших кульок. І що і соус? Беремо сотейник на 1 літр. Наливаємо склянку води і ставимо на вогонь. Хватить. Тепер ми беремо середню миску, наливаємо 100 мл вершків. Вершки ми ставимо на парову баню. Беремо 200 грам сира. Тепер його потрібно натерти на мілкій терці. А я додам у вершки дрібку солі і дрібку перцю. Дідзю, ну все-таки. Чому дідзю? І ти, і група твоя дідзю. Що це? На діда мого казали дідзю. Всі до нього приходили, а мене як внука пталися. Де дідзю? Пішов до корови, пішов до коня, пішов до свині.
Коротше, до мене то дідзю приліпилося. І тепер я дідзю. Це в регіоні, в нас там, де я народився, називали діда так. Дідзю. Все готово. Натертий сир додаємо до вершків і перемішуємо. Проварюємо соус, постійно помішуючи на протязі 10 хвилин. Той залишок сиру можете через вікно хлоп, і там всі горобці будуть здорові. Ну, я тепер розумію, чому у тебе вдома живе хто? Поросенок! Мейсон! До Мейсона був Сісі, і від нього мали такі гарні поросятка. Боюсь спросити, де вони. Як де? В кращих світах? Померли. Мейсон ще досі живий, а тамті, кажу, відійшли в кращі світи. Просто стали старенькі і все. Ну я... Ти що, з'їли їх? Я не їв. А хто? Їли мої родичі. Їли мої родичі. А вітаю! А шпонди! Та хто ж друг? А, друг. Сісі мені не був друг, Мейсон колега. Сісі кусався. Мій дідзя приходив його годувати зранку, а він... А він так сильно рухався, і то все мімо каси. Дідзю як шуфлю і порилі, пух! І все. І цілий день голодний. У нас історії було супер багато. Отже, це все інтересно, а нам пора ліпити картопляні кульки. Застеляємо деко пергаментним папером. Беремо одну столову ложку картопляної маси і катаємо з неї кульку. Ось так. Тепер робимо з неї коржик діаметром 8 см. Тепер в центр кладемо одну чайну ложечку горіхової маси. Накриваємо тістом з різних сторін. І швидко катаємо. І поки що кладаємо в сторону. І продовжуємо формувати. Так, у нас повинно вийти 15 кульок. Соус вже готовий, такий як густа сметана. Нам тепер потрібно збити одне яйце. Кожну картопляну кульку занурюємо в яйце, потім обвалюємо хлібний сухаряк і викладаємо в деко. Таким чином готуємо всі картопляні кульки. Відправляємо в духовку на 15 хвилин, розігріту до 200 градусів. Посмотри, яка вона красива. І ми беремо і поливаємо соусом. Ви просто не відчуваєте запаху, ви не відчуваєте смаку. Аромат жаного хліба з картошечкою – це просто… Той чесник з горіхами і з тою зеленою – ну бомба! З ума сойти. Зроби собі вдома таке. Я раджу. Остановитися невозможно. Але потрібно зупинитися, бо попереду ще шосте місце нашого рейтингу. Окей.